Віднедавна в центрі селища з'явилася інженерна споруда, яка приковує погляди чи не кожного перехожого. Ставищани і не тільки. Активно з цікавістю обговорюють це питання в соцмережах. Найзручнішому майданчику для спілкування, яким є соціальні мережі, представники громади чекають відповіді від селищної влади. Хоч оперує цим питанням Ставищенське житлово-комунальне підприємство, куди ми і звернулися за роз'ясненнями. Поінформував з цього питання директор житлово-комунального підприємства Володимир Слищенко. Ну, я мельком вуха також чув про дане питання, але враховуючи моє виховання і мою освіту, я привик до ділового спілкування, а не до пліток у соціальних мережах. Кому потрібна була дана інформація, вони мусили б по діловодству звернутися до мене в адміністрацію, я надав би їм повну і вичерпну відповідь. А то, що вони влаштували перепалку, чи то воно на політичній арені підняття свого рейтингу, чи то так, щоб побалакати, я в такі ігри не гуляю. По діловому написали, є відповідь, є задоволення або є незадоволення, є вичерпна інформація або неповна, або повна інформація. З чого все почалося? З самого початку. Значить, відповідно до статуту житлово-комунального підприємства, затвердженого селищною радою, житлово-комунальне підприємство надає і має право надавати в оренду приміщення, передане нам в господарське відання або оперативне управління. Відповідно до державного акту на земельну ділянку, земельна ділянка під готелем і під нежитловою будівлею також належить житлово-комунальне підприємство. Власником і будівлі, і земельної ділянки є Ставищенська селищна рада. Вони є нашими керівниками і вони є головними розпорядниками і будівлі, і земельної ділянки, яку вони в свою чергу мені передали в оперативне управління. Тобто, підприємство має право передавати в оренду ті будівлі і ті приміщення, які передані селищною радою нам для господарського відання. Так, відповідно до рішення сесії 2008 року, будівлю готелю «Колос» передано Ставищенському ЖКП в господарське відання. Відповідно до 136 статті Господарського кодексу, майно, передане за згодою власника, передається суб'єкту господарювання для ведення господарської діяльності. 12.10.18 року до нас звернулася компанія «Водафон Україна» для встановлення вежі стільникового зв'язку. Як передбачає чинне законодавство, 12.10 в районній газеті «Сільський обрій» було розміщено оголошення про громадські обговорення. Там чітко було вказано, що протягом одного місяця за адресою цимбала Сергія 48А з номерами телефонів приймаються всі зауваження і всі заперечення. Жодного зауваження і жодного заперечення до житлово-комунального підприємства не поступало. Тому через один місяць обговорення вважається завершеним. З 1 листопада був укладений договір з ВАТ ВТ «Україна», тобто «Водафон Україна», був укладений договір оренди нерухомого майна. Не земельної ділянки, а нерухомого майна. Коли ми перед день укладення договору обстежили майно, воно знаходилося в незадовільному для них стані. За домовленістю сторін вони зобов'язалися повністю відновити приміщення сучасних нових матеріалів для збереження свого майна. Чому ми розібрали старе приміщення і збудували нове? Тобто для підприємства це величезний плюс. У мене, не маючи вільних коштів, за рахунок іншого суб'єкта господарювання, відновити будівлю, це, я вважаю, що правильне рішення було, як мінімум, до початку робіт. Потім, як ви кажете, появилися в соціальних мережах нерозуміння, що там взагалі виходить. Тому даю подальші роз'яснення. Відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності, для встановлення і розміщення базових станцій стільникового зв'язку
будь-які погодження місцевих органів місцевого самоврядування чи будь-яке погодження інших структур не потрібно. Це передбачено законом України про регулювання містобудівної діяльності. Лише потрібно, якщо змінена конструкція, андеркат або конфігурація всередині приміщення, вони отримують декларацію про початок виконання будівельних робіт. Вони її отримували, і Державна архітектурно-будівельна інспекція дала їм на це дозвіл. До земельної ділянки вони відношення ніякого не мають. У переліку об'єктів, небезпечних для здоров'я, відповідно до наказу Міністерства розвитку будівництва та житлово-комунального господарства, дані базові станції не відносяться. Тому вони мають повне право там будувати і облаштовувати дану станцію. Для роботи 4G та інтернету. На стан здоров'я, на будь-які коливання вони не впливають. Чому я так кажу? Тому що така ж сама станція стоїть у нас на території заводу. На цю станцію є санітарний паспорт. Зараз покажу. Санітарний паспорт, якому чітко вказано, що дана станція безпечна та не впливає на стан здоров'я громадян селища. Після того, як буде запущена станція, Держпродспоживслужба робить ось такий санітарний паспорт. Це санітарний паспорт на вулицю Радянську 9 у нас на приладобудівному заводі. Це дві аналогічні станції. Потім, як запускається обладнання, приїжджає з Міністерства охорони здоров'я відповідна лабораторія і робить точно такий самий аналогічний санітарний паспорт. Якщо він буде не відповідати нормам і стандартам, договір, згідно умов договору, договір припиняє свою дію. Вони забирають свою станцію і їдуть в інший область чи в інший район. Ось у нас те приміщення, яке було. Ось у нас те приміщення, яке вони зараз побудували. Я як керівник зробив правильно. За рахунок іншої організації, безкоштовно, без жодної копійки, повністю відновив господарське приміщення. Для півприміщення буде здаватися в оренду Водафон, а півприміщення ми плануємо в майбутньому перевести на автономне опалення готель для зменшення собівартості, збитковості готелю. В даний час в селищі встановлено 6 вишок. Чогось ні одна вишка, 6 вишок, ні одна вишка нікого не цікавила. Це за останні 5 років. Але як ми бачимо, згідно чинного законодавства, місцеві органи самоврядування не впливають на встановлення базових станцій стільникового зв'язку. Є законом передбачені норми, вони їх дотримуються і вони не погоджують дані станції ні в кого, ні в архітектурі, ні в адміністрації, ні в раді, ні в селищній раді. Вони захищені законом. У разі дотримання санітарних та будівельних норм. У нас порушень немає. Ось весь пакет документів. Всі проекти, всі норми і всі санітарні вимоги. В 19-му році за ініціативи жителів Паркова 5 були проведені громадські, можна назвати, обговорення. Були запрошені представники Водафон Україна, спеціалісти, будівельники, інженери. Були запрошені юристи селищної ради, був селищний голова, були представники житлово-комунального підприємства, були представники Ставижинської районної державної адміністрації, в частності головний архітектор району. Були представники даного мікрорайону. Було доступно роз'яснено всім громадянам, що будується, як будується, на який період будується і для чого будується. Для покращення стільникового зв'язку і їм, і їхнім дітям. Для того, щоб виконати дані вимоги, їхні вимоги по встановленню базових станцій, і будується ця дана вишка. Дані вишки встановлені в містах в Києві, в Білій Церкві, через кожних 100 метрів. Вони показували план, схему, де вони розміщені. Нікого не хвилювало це питання ні в одному місці
України. Але в зв'язку з тим, в зв'язку з зверненням громадян, ми прийшли, запросили представників, запросили адміністрацію, запросили житлового підприємства, запросили адміністрацію, всіх спеціалістів запросили та провели обговорення. І цього було недостатньо, наскільки я зрозумів, в соціальних мережах. Володимире Сергійовичу, в соцмережах також обговорювали питання безпеки навколо цього об'єкту. Чи буде воно огорожене чимось? Дана станція базового стільникового зв'язку розміщена, як ви зрозуміли, всередині приміщення. Вона повністю буде огорожена огорожею, і дана станція не буде збоку. Тобто сходові клітини будуть знаходитися на даху даного приміщення. На даний час вона знаходиться в процесі відновлення. Як ми можемо бачити, труби їхні встановлені всередині приміщення. Воно буде захищено самим приміщенням, плюс буде огорожено відповідною огорожею. Доступ туди буде обмежений.